Не надто оперативно міський голова Олександр Сінкевич висловив невдоволення роботою кол-центру міської ради. Також очільник міста розкритикував реакцію міських чиновників на скарги миколаївців у спеціально створеній групі у Фейсбуці під назвою «Контакт-центр». Олександр Сінкевич каже, працівники кол-центру міськради 1588 невчасно і не в повному обсязі передають скарги городян представникам органів місцевого самоврядування. З часом проблеми десь губляться або про них забувають взагалі. У нас є оперативні речі, аварійні, є речі середньої срочності, є речі, які чекають розподілення бюджету. І, зрозуміло, діло, що залишають сообщення годами неотвічення, і потім про них просто забувають. Це не приводить на якому контролю 100%. Так само представники управлінь, департаментів, міських адміністрацій невчасно або зовсім не відповідають на скарги городян у Фейсбуці в групі «Контакт-центр». Її створили для більш швидкої взаємодії з миколаївцями, однак скарги мешканців міста на сторінці групи не вважають офіційними, тож і реакція чиновників на них відповідна. Тому міський голова запропонував змінити підхід. Я думаю, що ми до кінця цієї тижня зберемо окреме совещання, где отработаем, в том числе и возможность переноса фейсбучных сообщений из контакт-центра в электронную систему и контроля сроков и так далее. За словами Олександра Сінкевича, деякі керівники комунальних підприємств просто ігнорують звернення миколаївців. Тому міський голова дав доручення своєму першому заступнику зібрати нараду з цього питання і розробити дієвий механізм взаємодії представників місцевої влади з городянами. Також в ході апаратної наради стало відомо, що всі права на новий туристичний бренд «Миколаїв на хвилі», який на День міста розробили учасники платформи «Мрій дій», передадуть Миколаєву. Йдеться про так званий брендбук з описом, як його правильно використовувати. В яких целях, в яких цвітах, які варіанти розсвіток, муніципальні, на англійському, на русском. Просто часто виходить, що департаменти, кожен по віддільності з нами зв'язується, ну, щоб отримати всі ці макети, весь этот брендбук. Хотілося просто зробити, как-то договориться, чтобы все главы администрации, все учреждения получили нормальный фейс-исходник, могли его использовать, и не надо было для этого звонить, там, искать меня или кого-то еще, чтобы все было под рукой. Йдеться про рекламну, сувенірну та муніципальну символіку. Максим Бревда каже, для друку сувенірної продукції необхідно закласти певний бюджет, адже учасники платформи не поруються з кількістю бажаючих отримати кепку, ручку або футболку з новим лого. Постоянно за свій счет там даримо цю символіку там, на соревнованиях, постійно обращаються на них городської власті, як нам, для того, щоб там подарити на якісь соревнованиях обласних, городських дітям якісь там ручки, футболки і так далі. Ми, звісно, стараємося допомогти, але ми не резинові. Найближчим часом весь кейс буде розміщено на сайті міської ради і скористатися з ним зможуть усі миколаївці. Тобто, питання йшло про те, щоб розмістити там туристичний логотип, можна розмістити там, зготовити спеціальні люки, которые не будет возможность использовать в других городах. Более того, при заказе люков я у вас уже просил о том, чтобы они были с замками. Вы помните, да? Да. То есть вот как бы такую вот штуку. Тоже касается и бланковой продукции, там любой другой сувенирной продукции, чтобы это все мы могли использовать, чтобы была такая как бы идентичность. И еще хочу сказать, что чтобы там не переживали, мы не меняли герб, то есть символика города включает в себя герб Николаева, флаг и туристический логотип. Это три составляющие, которые все входят в символику. Герб никто не отменял. Не заміняв, тобто в Одесі, в Львові та ж ситуація. Також в цьому році у місті можуть з'явитися тролейбуси і трамваї у стилі нового туристичного бренду Миколаєва. Наталія Якобсон, Олег Хусаїнов для МСН.